ГАИ обещают не препятствовать доставке дров и продуктов питания на Евромайдан. Об этом сегодня заявил депутат от фракции «Батьковщина» Александр Брегинец. Ну, не знаю, как вы, а я спокоен, что активисты в ближайшие дни будут сыты и обогреты. Ну, а пізніше Брегинець у своєму твіттері написав, щойно міліція зупинила дві машини з дровами, що їдуть на Майдан. Одну вдалося відбити, а годину тому додав, зараз ви дивитесь, затримана дає автівка з дровами вже на Майдані. Садисти хотіли залишити активістів у такий мороз без тепла. Це була цитата. Тим часом майданівці активно обживаються у своїй домівці у самісінькому центрі столиці. І завітав до них і наш допитливий Максим Узол. Дивимось. Сижу високо, бачу далеко. І мої окуляри не дають мені збрехати. Я бачу, як Майдан розбудовується. З'являються все нові і нові архітектурні споруди, як ось ця височезна вежа. Так і згадується пісня «Не кочегари, ми не плотники». В кожному куточку пиляють, ріжуть, майструють. Хазяйновиті майданівці і про захист дбають. Це вишка оглядова. Вона буде охороняти цю барикаду. І сил, які можуть наступати у вигляді міліції, беркуту чи банди тітушок. І про побут жителі центру Києва не забувають. Це ви на дрова чи щось будувати будете? Це ми будуємо колесо всередину. Що будете будувати? Поличку. Поличку? Так. Робимо полички, щоб люди могли все брати, щоб у нас порядок був. Та шукаю я не полички, а ось цей дерев'яний дім. Його фото сьогодні побачив в інтернеті. Невже активісти, як у мультику про трьох поросят, вирішили зводити захист поміцніше? Может быть, пойдем купим? Он, наверное, уже построил дом. У него тепло. Ні за що. Ми самі можемо построїти не хуже. Але знайти будівлю швидко не вдається. На шляху у мене з'являються войовничі парубки. Вони вправно лупцюють один одного палицями. Бойові, піду повчуся. Зараз йдемо до командирів, можливо, генералів цього спецпідрозділу. Вас хлопці нас так зустріли, думаю, бити нас ніхто не буде. А до чого ви готуєте? До чого готуєтеся? Щоб у потрібний момент стати на захист українського народу. Тобто ганяти тітушок можна? Не обов'язково тітушок. Ми можемо навіть протистояти беркуту. Ці хлопці в масках – правий сектор. Їхній командир поділився зі мною. Ця армія нараховує декілька тисяч молодиків. Такі не лише добряче врізати можуть. Яку зброю проти нас буде наступати режим, відповідно, таку зброю будемо відповідати ми. Якщо вогнепальною будуть проти вас? Розумів. Братися за зброю у мене бажання немає і вам не раджу. А от взяти урок бойового мистецтва мені, зеленому, в усіх значеннях цього слова, не завадить. Ну що, здається? Виходить. Стало тепліше. Але я зовсім відволікся від основної місії. Треба ж дім, збудований невідомо ким, шукати. Ось нарешті я знайшов ось цей дерев'яний будиночок, який вчора почали зводити. Поки ніхто мені не розказав, для кого, для чого, тому я сам піду дізнаюсь, хто в ньому буде жити. Добрий день. А не знаєте, хто цей будиночок збудував тут? Будували ми з цієї палатки. А для чого будували? Що там буде? У зв'язку з тим, що прибуло до нас людей більше і що не поміщаються всі в палаті. Майдан розбудовується. Намети – це вже минуле. Невже взялися за справжні будинки? Ми тут поставимо бочку ще одну для обігріву. Це буде такий пункт обігріву. Так от воно що, пункт обігріву. Непогана ідея, тим більше, коли на вулиці мінус 20. Доки ніхто не бачить, я вирішив поглянути, що ж насправді у цьому теремку. Але... Так, подивимось. Ага. Так, ось це. Отак хлопці жартують. Та з дерев'яної оселі просять вийти. А всередину можемо зайти? Ні, ну дякую, поки що ні. Чому? Мені холодно, я хочу зігрітися. Там ще не гріє. Трохи покипкувавши наді мною, хлопці таки впустили всередину. Не готова, кажуть, ще піч, не погрієшся. У такому обігрівальному пункті зможуть зігрітися, втекти від морозів, я так бачу, близько 20 людей. Так, обов'язково. Зрадівши гостям, господарі тут же взялися плани будувати майбутнього двору. Треба вже грядку скопати на чеснок, бо чеснок вже треба було давно посадити. Які там садити, на овочі, фрукти чи
невеличке таке сільське господарство освоїти з свинями, корови там. Так, свині, корови, то це вже занадто. Хоча, якщо вже й оселятися тут, то й худоба не завадить. Вже навесні на Майдані Незалежності з'являться цілі вулички з будиночками, садочками, городами та домашнім господарством. Ну, це, звичайно, жарт. Проте в кожному жарті є лише частина жарту.